Так, отак у нас виглядає, коли виходиш з дому, така веранда. Отак ми виходимо. І оце до нас вхід. І сюди, якщо від нас вийти наліво, у нас тут дворик. Покажу вам зараз, все дуже зелено. Я вибирала територію в більшості з таким двориком, тому що я дуже хотіла, щоб ми поставили басейн, мали де поснідати зранку. Максимчик мав де поповзати. У нас отут мангал, качелька. Максима басейчик, який сьогодні ми наберемо, такі туйки. Ковричок його з іграшками. Тут така бесідка, де ми сьогодні зранку снідали. От, квіточки ростуть. Ростуть, до речі, деякі такі квіти. Наприклад, фікус, який в мене вдома росте в горщику. От. Алеча, виноград. Така, бачите, затишна стіна. Отак. Ходик сюди окремо закривається, тут можна усамітнитися. Такі доріжки всюди. Ну, я ходжу тут бос. І Максим теж, це наші речі. Отак це виглядає. От такий дворик. Невеличкий, нам достатньо. Далі по території. У нас. Бачите, всюди ходжу босо. Тут так гарно дуже зроблено. Вроді би, якби не це, не було би так затишно. Бо тут стара будівля. Ми так виходимо. Такий двір. Другий поверх, перший поверх – це цих власників. Гараж. Будинок наш. Зараз вам покажу спальню. Одна з телевізором робочим, кандюк робочий. Сюди вже Максима іграшки. Далі. Коридор. Сітка москітна. Я тут вже нам поскладала речі в шафу. Тут все зазвичай все для пляжу. Аптечка, Максимчика речі. Мої речі. Там всяке таке і моє, і тепле. Максимчика тут. От. Тут у нас теж вже все готово. Лежак. Соля, сумка. От. І тут для пляжу. Що ми готуємося. Сохне купальник. Там зараз Максимка спати лягає. В кухні. Ось так. Така кухонька. Те, що ж тут освоїлися, все необхідне. Даються засоби для миття, губки. А потім що ще? Всі кастрюлі, чайники. Є посуд. Зараз тут його маловато. Ми вже тут свого понатойну. От є посуд. Оце вам почали знімати трошки там про подвір'я. І я збилася. От. У нас тоді песик Рей називається. В общем, в мене не тягнеться рука взагалі щось знімати. Тому що в мене були завищені очікування. І те, що я очікувала, зовсім не співпадає з реальністю, що мається на увазі стосовно моря. Тому що море зелене, не таке чисте, як раніше. Всюди бетон. Щоб ви розуміли, завжди, коли я сюди приїжджала, не було того бетонного пляжу, був пісочок. А оскільки цей бетон ще з Радянського Союзу, значить просто моя бабуся завжди орендувала житло там, де був пісочок. Будемо сьогодні шукати цей пісочок. Виправимо.
цей бетон нам на пісочок. Знаєте, аля як в Затоці, чи в Коблево, здається, там Кароліна Бугас. Просто ти йдеш, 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 ти заходиш в море по піску, а тут іменно в бетон, і ти спускаєшся по сходкам. Я сюди, після моєї довгої промови, вставлю вам відео, як ми вчора ввечері ходили на море, наші емоції. Емоції були такі собі, тому що, знову ж таки, от їжу замовити, крім піци, тут, в принципі, нічого не замовиш. Ну, ще суші, тому що ми хотіли замовити якусь, може, пасту, якісь закуски ввечері, сісти, ми купили піна коладу, попити чогось туди-сюди, розслабитись. Я годину витратила на те, щоб обдзвонити ресторани. Мені скинули, ну там кафе, ресторани, заклади різні харчування. Мені скинули один тільки мужик скинув мені меню на Viber. Я вам сюди його прикріплю. Там аля яєчня, весняний салатик. Ну якби аля таке, що я можу приготувати вдома. Вот. Ми вчора такі був хиткий настрій. Андрій навіть каже, може ми заберемо завдаток, скажемо, що у нас не підходить нічого, нам все підходить, от іменно, ви бачили, у нас дуже гарне подвір'я, дуже хороша хазяйка, просто шикарна хазяйка. Я десь ставити автомобіль, ми просто вчора вже пізно приїхали, ми їздили в АТБ, тут в центрі просто стільки людей, я не знаю, коли всі не сралися. Я зараз сяду, змонтую відосик, поки малий буде спати, зберу все на море, і ми, вжух. І поїдемо через годинку на море, як малий стане. Ну, ще поїмо його, наготуємо, головне. Ми то таке, переб'ємося. Будемо шукати пляж з піском. Я відео, яке я вам зараз сюди вставлю. Які я третій раз це говорю? Сказала, що я знімати не буду більше. Ну, не знаю, побачимо. Буду знімати, не буду. Поки бажання нема ніякого, а я не хочу, коли нема бажання знімати. Все, ладно. Приємного вам перегляду. І так. Ефектна солі, правда? Немає якогось вау. Ми прийшли на море. Поки Максим дивиться. Ну пішли? Кончена коляска, яку ми орендували я. Пляж. Прокат шезлонгів є. Ідемо. Травичка. Настольний теніс. Ну, це все з маленькою дитиною. Поки що ми не знаємо, що з собою брати. Це водорослі. Цього року кажуть, що всюди водорослі і медузи. Дуже багато, великі кількості. Ні. Да, ні лина. Такі кучі водорослей. І тут цей центральний пляж. Я хочу пісочок. В общем, йдемо. Шукаємо нормальний пляж. Те, що я бачу, мені зовсім не подобається. Ти це бачиш? Ні, який це ужас. Зайшли в воду. Дитині вода сподобалася, мені – ні. Холодно, голодно. Жопік малий, ти плавун. Ти малий плавун? Ха-ха, який задоволений. Який задоволений. Максим, ой, несмачна вода, скажи тут. Боже, який ти радий, хто ж знав, що тобі так сподобається. Каже, мама, в тебе занадто великі вимоги до моря. Це самозаспокоєння. Давай я йому надую. Добре? Машинку? Да. Надую машинку, принесу. Thank you.
це буде останнє відео з моря. Кадр не гарний, ну що поробиш. Почалися з Максимком бавитись в пасочки. Щось поки сложновато. Зараз Андрій має Максима, бо Максим їсть пісок. А я буду перетягатися.